На спецлінію 102 від лікарів надійшло повідомлення про госпіталізацію чоловіка, якого побили у одному із супермаркетів Голосіївського району столиці. На місце події оперативний черговий негайно направив слідчо-оперативну групу районного управління поліції. По прибуттю правоохоронці опитали свідків, переглянули камери відеонагляду та встановили, що 58-річний охоронник магазину зробив зауваження двом покупцям, які взяли з полиці товар та не хотіли розраховуватися. Під час конфлікту один із хлопців вдарив чоловіка у голову, від чого охоронник втратив рівновагу і впав. Свідки події одразу викликали лікарів. Оперативники встановили особу зловмисника, затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Ним виявився 22-річний місцевий мешканець. Слідчі Голосіївського управління поліції повідомили чоловіку про підозру у скоєнні злочину, передбаченому частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.